23-ї години моя родина прокинулась від вибухової хвилі. Ми всі вийшли на коридор, звісно, від страху. Але прильоти все частіше і частіше. Ви бачите, руйнування, повилітали вікна. Дитина моя дуже перелякалася. Що я можу сказати? Страх. Два взриви було десь рядом, не возле нас, а потім три прильоти вже у нас. Один в угол общежиття, другий тут, де ця клумба була, а третій десь влетів, але не зірвався. По правій стороні вилетіли всі вікна, рами попадали, там повилітали.